Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. За даними військових джерел, українська армія взяла під контроль південну частину позиції поблизу Авдіївки. Декілька російських груп потрапили у котел та піднімають руки по відкритій загальній лінії, просять пощади та помилування у Залужного. Піднімають руки та просять коридор, їм дали 2 години, аби скласти зброю та здатися, інакше розстріл. Вони відкрили вогонь по переговірнику. Не вийде ніхто. Крім того, підрозділи ЗСУ влаштували розгром групи російських десантників поблизу Мар'їнки, розбивши окупантів. Під час прориву міста його південній частині в інтернеті з'явилося зняте з безпілотника відео, на якому росіяни намагаються відстрелюватися, проте гинуть практично в повному складі. Українським військовим вдалося взяти під контроль напередодні відразу кілька позицій, на які дозволили закрити росіян у вогневому мішку. Після цього окупантів, які опинилися у низині, почали обстрілювати з дистанції. На опублікованих кадрах добре видно, як російські десантники під прикриттям бронетехніки відстрілюють від ЗСУ, проте в якийсь момент втрачають контроль над ситуацією та стають мішенями для українських військових. На другому відео добре видно, оскільки солдатів ЗСРФ залишилося після бою там же. В той же час ситуація біля Авдіївки на Донеччині залишається важкою. Після кількох днів зменшення штурмових дій російські окупанти знову активізувалися. Декілька днів було трохи менше штурмових дій, але сьогодні зранку знову чергове загострення на нашому напрямку. Побігли вони штурмувати майже по всій лінії оборони навколо нашого міста, зазначив Барабаша. Головне завдання ворога залишається незмінним – взяти місто через оточення. Однак українські військові тримають лінію оборони, відбиваючи всі атаки противника, завдаючи йому колосальних втрат. Якщо раніше точкою самознищення росіян був Терекон біля Авдіївки, то тепер це Степове та коксохімічний завод. Крім шторма ЗЕТ, на Авдіївському напрямку працюють також нові підрозділи шторму УВС, де більше до них належать навчені бійці. Не просто якісь зеки йдуть, і такі є, але є дуже навчені професійні, зауважив Барабаш. Військово-правільтичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко повідомив, що до підрозділів шторму УВС переважно належать колишні бойовики ПВК «Вагнер». За даними військових джерел, українська армія взяла під контроль південну частину позиції поблизу Авдіївки, де кілька російських груп потрапили у котел та піднімають руки по відкритій загальній лінії, просять пощади та помилування Залужного. Піднімають руки та просять коридор, їм дали 2 години, аби скласти зброю та здатися, інакше розстріл. Вони відкрили вогонь по переговірнику, не вийде ніхто. Крім того, підрозділи ЗСУ влаштували розгром групи російських десантників поблизу Мар'їнки, розбивши окупантів під час прориву міста у його південній частині. В інтернеті з'явилося зняте з безпілотника відео, на якому росіяни намагаються відстрелюватися, проте гинуть практично у повному складі. Українським військовим вдалося взяти під контроль напередодні відразу кілька позицій, на які дозволили закрити росіян у вогневому мішку. Після цього окупантів, які опинилися у низині, почали обстрілювати з дистанції. На опублікованих кадрах добре видно, як російські десантники під прикриттям бронетехніки відстрілюються від ЗСУ, проте в якийсь момент втрачають контроль над ситуацією та стають мішенями для українських військових. На другому відео добре видно, скільки солдатів ЗСРФ залишилося після бою там же. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом.